Вчилися просто неба. Понад 1000 дніпрян у День Конституції прийшли на площу Шевченка, щоб написати диктант. У такий спосіб одні мешканці відзначали державне свято, інші перевіряли власні знання з української мови, а дехто завітав на майданчик просто заради селфі з відомим мовознавцем Олександром Авраменком. Саме він читав текст. Як писали диктант, бачили і наші кореспонденти. Перед початком диктанту мовознавець Олександр Авраменко у центрі уваги. Дніпряни з ним і сфотографуватися не проти, і послухати настанови. То зізнається, текст, що запропонували організатори, він вдосконалив, аби було цікаво писати. Я нафарширував текст двокрапками, тире, лапками. Чи це не можна видавати? Вже слухають зараз нас люди, які будуть писати диктанти, ну нічого. Диктант на площі Шевченка писали працівники комунальних служб, поліціянти, студенти, школярі та навіть їхні вчителі. Послухайте перше речення диктанту. Його треба записати з абзацу. Дніпровська земля, колиска українського козацтва. Щоб зареєструватися, вишукувалася черга. Організатори, кажуть, розраховували написати диктант, виявить бажання чимало дніпрян. У результаті завітала понад 1000 шанувальників української мови. Разом зі своїми ученицями писала текст і Валерія Лук'янова. Вона викладає українську мову і літературу у школі. Каже, діти почасти плутаються з написанням числівників, однак не цього разу. У них є лише один раз, коли вони зможуть у мене списати. У вчительки власне. Кому не вистачило місця за столами, зручно розташувалися на зелених газонах. Організатори, кажуть, влаштовували захід з урахуванням карантинних вимог. Однак найбільше хвилювалися за погоду, але вона не зрадила. Тим, хто прихопив парасольки, вони знадобилися, щоб захищатися від сонця, адже тривав диктант майже 40 хвилин. Як виявилося, для мене це було відкриттям. Вимог до диктанту дуже багато. Це і кількість слів, і стилістичний підбір, і вставні слова. Тому Олександр Авраменко дуже ретельно попрацював і сьогодні. Сьогодні наші учасники отримають такий вже ідеальний диктант. Після написання усі охочі могли перевірити текст. Однак більш детально роботи розглядатиме спеціальна рада вчителів. За тиждень вона обере трійку найкращих робіт. Переможці отримають призи. Вчителі, яких ми підібрали, яких ми обрали, будуть перевіряти цей диктант. І кращі з кращих отримають в подарунок вишиванки. Цього разу, переконані організатори, обирати найкращі роботи буде непросто, бо знавців мови серед учасників було багато. Результати оприлюднять вже за тиждень. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».